Це амбулаторія сімейної медицини, яка знаходиться в селі Лісові Гринівці, неподалік Хмельницького. Її відкрили в жовтні 2019 року, розповідає сімейний лікар Наталія Кошевата. Світлана Князєва каже, прийшла до амбулаторії з дочкою на планове щеплення. У мене старший хлопчик ходить сюди і менше вже записано до сімейного лікаря. Ніколи немає такого, що нікого не було, і завжди я довольна. Приїжджають, підказують, що робити, я завжди звоню. Сімейний лікар Наталія Кошевата каже, амбулаторія оснащена всім необхідним обладнанням, є службовий автомобіль, працює також аптека. Двоє сімейних лікарів обслуговують жителів села Лісові Гринівці, а також 6 навколишніх сіл. За її словами, амбулаторія знаходиться на балансі Лісогринівецької об'єднаної територіальної громади. Завжди на зв'язку з пацієнтами надаємо відповідні рекомендації. Якщо є виклики, виїжджаємо на виклики. З фінансуванням проблем ніяких немає, завжди отримуємо зарплату. А це амбулаторія сімейної медицини в селі Вихватнівці Кам'янець-Подільського району. Її, як і амбулаторію в Лісових Гринівцях, теж відкрили в жовтні 2019 року. Але досі вона не працює і не поставлена на баланс, розповідає начальник земельного відділу Китайгородської об'єднаної територіальної громади, до якої входять Вихватнівці, Віктор Чорний. В ряді недоліків, які були виявлені під час будівництва, вони залишилися до сьогоднішнього дня. Жителі села кажуть, амбулаторія їм потрібна. Ну чого вони його не відкривають? Скільки грохали в нього і він не відкритий. Чого? Ну туди. Відкриття таке робили на все село. До амбулаторії знімальну групу не пустили. Віктор Чорний перераховує, чому її досі не взяли на баланс і вона не працює. Каже, в амбулаторії відсутнє водовідведення, замки у дверях всередині приміщення, несправні парадні двері. У приміщенні тріщини та грибок на стінах. Потріскалася й бруківка на дворі. За його словами, 16 листопада направили листа до компанії забудовника. Є буквально акт, що ми склали 12 листопада і додали фото знімки повністю, що робиться всередині. Реакції немає ніякої. Жителі села Вихватнівці зараз відвідують стару амбулаторію сімейної медицини в селі Китайгород, розповідає її сімейний лікар Ігор Паньків. На даний момент наша амбулаторія приймає практично кожного дня по 1-2 пацієнта з Вихватнівців. При цьому всьому, що не тільки з Вихватнівців, добираються люди з інших сіл, які також належать до нашої громади. Но проблема в тому, що до Вихватнівецької амбулаторії їм було би зручніше добиратися, ніж сюди. За коментарем щодо амбулаторії, які в області не працюють, ми звернулися до заступника голови Хмельницької облдержадміністрації Сергія Ткачука. Сергій Ткачук відповів, що в його повноваження входило здати будівлі в експлуатацію, а відповідальність за їх функціонування покладена на органи місцевого самоврядування та на Департамент охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації. Діана Колесник, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина.